Всім привіт! Далі акція ТБ Третя Частина. Базилік 7,80. Соус стериаке 25,70. Приправи ексклюзив 23,90 Гвоздика 20,90. Куркума. Приправа 9,20, Паприка копчена 15,90. Яготинське молоко велике 2,8% жирності 2,60 так, фермерські традиції. Молоко 3 2 жирності 900 грамів. 34,50. З карточкою Райфайзен Атб. Дешевше. Так, спиртові дріжджі. Екстра 29,40. Так, молоко лактель 36,70. Сирний продукт 49,90 тульчинка. Сир король сирів 51 гривня 80 копійок. Весела корівка плавлені сирки по 14,10. Дружба і вершковий. І плавлені сирки Золотий резерв по 10,50. Лактіма гауда. Сир 31 гривня, 70 копійок. плавлений. Сир Сулугуні – 52 гривні 70 копійок. Тут були сири 42 гривні 90 на півтверді пластинами. Маздам і едам розібрали. Сметанковий сир, комо 150 грамів. 45,90. Крем, сир, президент 44,70. 180 грамів. Лактіма.

Гауда такий сир. плавлений пластинами 28,40. Сир на пір твердий, сирената 60 90. Маздам 49,40 9,40. Кіровоградські сосиски 300 грамів. Ковбасний ряд 34,70. Ковбаса Яловича люкс 7430, 76.30. Буженина своя лінія 20,03. Так, а це добров лікарська ковбаса 2065 за 100 грамів. Хот-дог сосиски, 200 грамів. Сиром 3670. І ковбаса салями преміум 67,90. Рулет курячий Добров 105,30. Грудинка особлива Добров 30,50. Відбірна свинина 7,87 за 100 грамів. Так, курячі крила 8,05 за 100 грамів. Медітерано сосиски такі ковбаски 87,50. Філе стегна 13,09. Тут якесь було м'ясо, фарш. Фарш Глобіно, 70 90 курячий. Ще фарш яловичий 92 гривні 50 копійок. У банці такий чудова марка 4880. Міді воліє своя лінія 54,90. Крабові палички вічі, 53,90. Ще крабові палички водний мір. 61 гривня 90 копійок. Так, це риба скумбрія без голови. 21 гривня 35 копійок. Так, це червона риба 179,90. Своя лінія сьомга. І Норвен Форель 240 40. Так, знижки на морозиво. Ice Cake з печивом 22 гривні, 30 копійок. Гірчиця верес українська, 12,10. Морозиво новинка Чорнісімо, руть з чорницею, 24, 2440. Крем. Брюле, ні, біле просто три ведмеді морозово 18,40. Боб 25,20. Ось така новинка морозиво Монако. І три ведмеді з ягодами 37,80 і 33,30. По знижки морозиво цієї неділі. Гран прі. Малина. Шоколад манго 26,60. Морозиво стоп. Наркотик. Ескімо з маком та кунжутом. 21 гривня. 10 копійок. Морозово лев. Ласунка фісташкове. І морозиво світлофор. Заморожений лід. 24,50 і 11,80. Морозово три ведмеді фісташка і максимум 121 гривня 90 копійок і 94,50. Морозиво рудь, 6 порцій фруктове, главний холод, морозиво і зебра киніська. 62 гривні 88 і 78. Так, солодковершкове масло безлактозне, селянське. 49,60. девять шестьдесят. Кисловершкове масло комо селянське. І делюк солодковершкове 49,70 і 63,40. На яготинське масло знижки 73 і 82 59,60 і 66,70 масло молокія солодковершкове 180 грамів.

Пельмені по домашньому біла береза м'ясні. 90,50. Пельмені по сибірськи, геркулес 149,90. Мексиканська овочева суміш і італійська своя лінія.

53,90. заморожені крабові палички водний мір 118,20 креветки своя лінія. Ще креветки.

Так, це е, готова быстрого приготовлення. Овсянка по 14, каша вівсяна по 6-10, Готовий суп. 6,60 курячий. скумбрія 60-90, 47, шпроти, 57,60. хектушка норвен 16,80 за 100 грамів. 18. Кілька 27, 27, 90. Скумбрія 41 гривня, 40 копійок. Сардина 39,40. Каша горохова 40. Паштет помадол – 23. Так, 45 паштет, ще паштет 41 гривня, 40 копійок. Каша гречана 59,90. Фісташки 125. Пасти томатні новинки. Дероні. Новинка: ось такі. 11,90 кубики. Супові бульйони, Насіння 12.90. Розумний вибір. Так, це вино і 155,30. Вина Ореанда 64,70. фрателі вина 61 гривня, 80 копійок. Ще вина Ореанда 65,40 пять Вина «Фрателі Фраголина. Семьдесят девять, «Ореанда» 109. Велика. «Фрателі Фраголіно Россо вино 79,70. Латиніум шампанське 148. Тайрово 123. Асті 126 90 рожеве і Артемівське 136,60. Фратели фраголина 153, ще фраголіна по 95,90 шампанське. Шоколадка Millennium Крем Брюле 970. І милленіум молочний шоколад пористий 870. Бум такий мармелад 9:30 в шоколаді. Ще батончики і рор 8 маленький. Лосьон після гоління жилет 176, арко крем для гоління 3090, Арко пінка 57, акварель зубна паста 27,90, Бленда мед зубна паста 51 гривня, 30 копійок. Вологі серветки. Дитячі 24,90, 3590, підгузки Міні B.

300 ціни на прокладки. 32 гривні, 33, 64. Ще прокладки натурела. ціни always Котекс. Багато знижок на різні прокладки. І багато знижок на підгузки. щоденні прокладки над. Бела 28,80 Олл Spice гель для душу 92 гривні. Мило сейвар 19,40. Так, мило дуру в упаковці 5 штук, 62 гривні, 50 копійок. Мило галакс 28,90. Антибактеріальне. Так, активекс мило 42 гривні 70 копійок. і Сейфгард Піднес зегіль для душа 35,40 і Арко 49,30. Шампунь Head Shoulders, 105,70. Шампуні Тео по 30,90. Знижки на шампуні Шаума. Різні жіночі і чоловічі по 44,90. І 49,90, пантин, шампунь і пантін кондиціонер 76,70 і 90, серветки, паперові рушники 69,70 ще 54,70, 48,30. Савекс, пральний порошок 169,83 кг. Кондиціонери для білизни пом'якшувачі. Ще савик 169,70. Миючий засіб для унітазу 2060. Лоски персил 196-114 рідкий гель. І гель тайт 172 гривні 30 копійок. Так, це миючий засіб галакс для видалення жиру 63,90. Рукавички резинові для прибирання 12,50. Миючий засіб для вікон 49,50. Корм для котів 10,40. Ще корм.